Зеленський знову заговорив про те, що з Путіним потрібно домовлятися. Де державний переворот? Чому президент заявив, що в країні хочуть повалити владу 1-2 грудня, а доказів цьому немає? Свіжі рейтинги «Слуги народу» повільно, але впевнено котяться вниз. Принаймні, про це свідчать дані КМІСу. Такими були теми минулого ефіру проєкту «Говорить Великий Львів». Це постшоу. Мене звати Андрій Дідолюк. Іти на килим до ворога чи ні? Це питання стало лейтмотивом програми. Саме з теми гучної заяви Зеленського про прямі перемовини з Путіним ми розпочали наш ефір. Тема прямих перемовин з Москвою – це фактично для мене є тема майбутньої поразки. Тому що не може КВНщик говорити на рівних з КГБістом. КВНом проти КГБ ще ніхто не переміг. І треба мати дуже серйозну компетенцію і солідний статус, щоб говорити з тим, хто все ж таки приймає рішення, і це, на превеликий жаль, наш ворог. Це треба бути Байденом з кнопкою ядерною, з економікою номер один у світі. На кращий випадок це може бути дійсно лідер якоїсь серйозної інституційної демократичної європейської держави, де можуть бути прямі контакти. Але це не може бути, я так думаю, самоназвана людина, яка досі ще грає у президента, яка досі не здатна усвідомити жодного порядку денного, який перед ним стоїть. І це є така нерівнозначність, вона однозначно є, вибачте за каламбур, є поразковою для України, тому що така людина з розряду КВНу може від прямих переговорів привести лише капітуляцію. Тему домовленостей з Путіним Зеленський піднімав вже неодноразово. І завжди в українському суспільстві серед військових це отримувало сильний спротив. Адже, кажуть, з ворогом нам немає про що говорити. Ба більше, Московія розуміє лише грубу силу. Зеленський вже свого часу пропонував подивитися в очі Путіну. В нього тоді, можливо, ще не було досвіду, але за 2,5 роки вже би мав зрозуміти, і після того невдалого французького саміту, що нема про що говорити із Путіним. Ми мусимо пригадати ключові заяви Путіна, програмні його статті, так назвемо це. В одній він сказав, що найстрашнішою геополітичною катастрофою ХХ століття це був розпад Радянського Союзу. Ми повинні зрозуміти, що для нього не було катастрофою ні геноцид вірмен, ні Голодомор, ні Голокост, які відбулися реальні, жахливі трагедії ХХ століття. Для нього розвал це Радянського Союзу є катастрофою. А друга його зовсім недавна стаття – про те, що немає українців, немає білорусів, є один народ. І якщо ми зрозуміємо логіку цього, то Путін не визнає нашого права на існування. Відповідно, переговори ні до чого не приведуть. До речі, як ви відреагували на заяву Зеленського про прямі перемовини та як гадаєте, чи має що наш гарант сказати Путіну? Пишіть думки у коментарях. На жаль, хто би що не заявляв з трибуни Верховної Ради, війна триває. Триває вже 8-й рік. Ірина Фаріон переконує, українці також у цьому винні, адже розминулися з власною етнічністю. Ми не навчилися бути націєцентричною нацією. Ми не навчилися бути нацією егоїстом. Ми не навчилися бути нацією експансивною. Ми весь час такі потульні, ми такі дуже зичливі. Ми так хочемо, щоб нас кудись хтось приймав. Ось куди йде Путін? Путін йде туди, де тонко там і рветься. Путін не нападає на Польщу. Путін не йде на країни Балтики. Путін іде в Україну з чітким формулюванням. Защитіть рускоязичної населення. І це рускоязичної населення вигадав в КГБістських кабінетах Андрій Козирєв, міністр закордонних справ. Це їхня основна нитка, з допомогою якої вони тримають Україну у своїй орбіті. Українці мали шанс за тих 8 років війни хоч би це усвідомити? Мали.
У «Слуг народу» переконують, добре усвідомлюють, що Путін – агресор та ворог, який веде проти нас цю війну. Тож ключ до миру в Україні є саме у нього. І якщо перемовини допоможуть звільнити хоча б частину наших полонених, то розмовляти потрібно. У нас з ким війна? У нас війна з Росією. У нас не війна з Францією, з Німеччиною, з Сполученими Штатами. Ми можемо безкінечно зустрічатися з лідерами цих країн. Ми можемо їздити в ці столиці. У нас є ця підтримка із усіма цими країнами, країнами НАТО, нашими найближчими сусідами. У нас постійний зв'язок з Туреччиною, з Ердоганом. Постійно на зв'язку і всі підтримують територіальну цілісність. Ніхто не визнає анексію Криму. Всі хочуть, щоб Україна відновилась в кордонах, в яких вона має бути історично до війни з Росією. Але ми прекрасно також розуміємо, що Росія зараз намагається сказати, і зверніть увагу, як прокоментували всі ці посіпаки Путіна, там Пісков, він же ж прокоментував уже. Ми не сторона конфлікту. Росія намагається уникнути. Це їхня звична риторика. Зверніть увагу, що ця риторика, вона якраз посилилася в останні місяці. Бо розшифруємо, що таке тристороння контактна група. Тристороння контактна група – це і є Україна і Росія за посередництва ОБСЄ. Там немає ніяких ДНР так званих, ЛНР, немає цих всіх маріонеткових республік. І в нормандському форматі беруть участь лідери чотирьох країн – України, Росії за посередництва, там, за участі Німеччини і Франції. Але Росія намагається сказати, ні, ви там йдіть до цих там бойовиків. Вони там вже всі ці отримали російський паспорт, керівництво цих всіх псевдореспублік і вступили дружніми рядами в єдину Росію, але Росія каже, що це не ми. І тут дуже важливо, щоб Росія публічно залишалася в публічному просторі, в українській медіасфері, а ще тим більше на сторінках іноземних видань і взагалі в світі, що вони є стороною конфлікту. І саме вони відповідальні за те, що немає миру досі, так? Що в нас триває війна. І ключі від цього миру лежать в Москві, а не в Києві, в Брюсселі, в Берліні, в інших світових столицях. А що у нашій столиці тим часом? Готується державний переворот. Принаймні, про це заявив Зеленський під час великої прес-конференції. За його словами, це мало відбутися 1-2 грудня. Я оце чекав, розумієте. Я навіть поставив собі на 1 грудня. Я будильник собі, знаєте, поставив. Думаю, щоб не прогавити той переворот, тому що ж його анонсували, причому це говорить про крапку в серйозній такій темі, як війна. Говорить та сама людина, яка може, чи з Будуна, чи, можливо, не приведи Господи ще після чогось важчого, говорити на повному серйозі про державний переворот в країні, яка хоче ставити крапку в війні. Так? Вага цих слів в обидвох випадках, я думаю, майже рівна нулю. І це є дуже печально, насправді. Бо коли говорить президент про державний переворот і про крапку, в такому стилі, що, знаєте, в нас там державний переворот на перше число має бути. Я люблю каву, еспресо, офіціант, там, підійдіть зараз, дайте мені каву, я люблю з цукром. Значить, в нас на перше число переворот, значить, робить його Ахметом. А ще я люблю до кави кокосове печиво, ви знаєте, бажано от кокосове, тому що воно мені більше смакує. Так що я, про переворот. Про що далі говорити? Це не те, що 95-й квартал, це себе не поважати в принципі і умножити свою власну посаду, інституцію президента до нуля. Насправді, багато минулого четверга приділили часу держперевороту, який не відбувся, і приблизно всі звели до одного. Президент не може про це говорити у такому форматі. Гості навіть порівнювали Зеленського з підлітком, який хотів повихвалятися. Мовляв, я таке знаю. Це взагалі фантастика абсолютно, ця його заява. І дійсно, ми вже якби другий день після перевороту. Я все вчора чекав, але думав, може по обіді, бо знаєте, переворот переворотом, а обід має бути за розкладом. Ну, все так його і не відбулося. Очевидним є те, що Зеленський використав цю заяву для внутрішньополітичних цілей, для того, щоб змінити порядок денний всередині держави, який дуже невигідний для нього. Вагнергейт, 50-річчя Єрмака,
там інші питання. І він знайшов для себе таку, а давайте щось таке вкинемо, що всім доведеться тільки про це говорити і тільки про це думати. Ну, з цієї точки зору в нього вийшло, тому що, ну, очевидно, що це там суперважлива заява. А однак, звичайно, ну, він навіть не розуміє, на якої шкоди він завдав. Причому кожній людині, от яка зараз нас з вами дивиться, мені, вам, кожному глядачеві. Чому? Ну, тому що, по-перше, він робить з України такий той самий failed state. Тобто те, що росіяни намагаються донести, довести всьому світові, що це не ніяка не країна, не держава, вони не здатні побудувати державу. Це просто якісь там, вибачте, недороблені. І те, що заперечує Майдан, те, що заперечує українські збройні сили, українські волонтери, які воюють і розвивають нашу державу, то він, ну, просто одним цим заявою дебільною, я не можу інше слово підібрати, він, ну, якби так підіграв цій пропаганді, що, ну, далі нема куди. Тим часом народний депутат України 7-го та 8-го скликання Ігор Васюник заявив, що жодного державного перевороту в Україні не може бути. Чому? Слухайте. Ніколи український народ цього не допустить. Чи можлива революція, яку зробить народ, відстоюючи свої права за свою гідність, за свою свободу, за незалежність, за демократію і за ті цінності, за які загинули наші хлопці на Майдані? Так, можливо. І ми, як український народ, ще можемо не одного вишвирнути з країни, якщо хтось надумає тільки стати якимось диктатором. Це так на замітку владі, назавжди. Питання в тому, для чого Зеленський озвучив цю дурню? Чи була насправді якась інформація про якісь розмови, про якийсь ймовірний переворот? Можливо, і була, але тоді Служба безпеки, яка отримує таку інформацію, повинна відшліфовувати таку інформацію і думати, чи передавати її в Офіс Президента, чи не передавати. Що переслідував Зеленський, озвучивши цю, перепрошую, дурню? Можливо, він хотів, ну, я не знаю, я колись Путін забрав бізнес Ходорковського, може він себе уявив якимось монстром, йому так сподобалась влада, що він хоче забрати частково бізнес Вахметова, але тут трошки сили не ті. Можливо, він хотів просто привернути до себе увагу, або навпаки, відволікти увагу суспільства від більш інших важливих питань, які є в державі. Я не знаю. Але сама поведінка, як він озвучив це, ви знаєте, я роблю висновок, що все ж таки актор з Зеленського не вийшло. Не вийшов, просто не вийшов. Він не є президент, в ньому далі зберігається його акторство. Але це ж не сцена, де ти вийшов, порозважав людей, тобі поаплодували, і ти пішов. Ти головнокомандуючий, ти заявив, і твої слова почули практично у всьому світі. За ці слова президента держави треба нести відповідальність. І колись йому прийдеться нести відповідальність за такі слова. Щоправда, нині виглядає так, що ні Зеленський через цю заяву, ні ті, хто буцімто хотів влаштувати держпереворот, жодної відповідальності за це не понесуть. Ну, якщо справді Ріната Ахметова, це прозвучало чітко з уст президента України, якщо він організовує переворот, то він має бути в СІЗО. Тим більше, що він не має депутатської недоторканності. Ну, воно ж так. Тому оце питання, як на мене, є найважливіше. Я розумію, що ми можемо там з'ясовувати стосунки, колишні політики, теперішні політики, але я хочу сказати одну просту річ. Бо я політикою цікавлюсь зі школи. Я дуже добре пам'ятаю, що 1990 рік, коли формувалися органи влади, наприклад, в Галичині, коли тут прийшла демократична влада, прийшов Чорновіл, там прийшли інші голови обласних рад в Тернополі, Франківську. Це були люди, які, можливо, не мали досвіду державного управління, але це були фахові люди, це були ідейні люди, це були розумні люди. І от з 90-го року ми зараз зайшли в 2020 рік, пройшло 30 років. Мені здається, я пробую багато під час своїх виступів донести свою думку. І ми ніколи не мали такої слабкої влади. Відбувається тотальна десакралізація влади. Не було ніколи такого слабкого президента. Не було ніколи такого слабкого уряду. Таких слабких депутатів. Ми обирали нових людей. Ми проголосували, а вони прийшли, опірились,
І не маючи абсолютно досвіду, не маючи знань, але вони пробують керувати. І керувати у них, схоже, виходить не найкраще. Принаймні, про це свідчать рейтинги, які опублікував КМІС. Підтримка «Слуг народу» падає. Тож, очевидно, різними способами президентська більшість та й сам гарант намагаються їх врятувати. Невтішні для «Слуг» цифри, вони змушують їх вдаватися до деяких хитрощей політичних. Зокрема, почалися розмови про те, а може би перенести трошки парламентські вибори на пізніше. Не дарма це почалося, бачите, бо зараз, якщо б ми провели президентські вибори, станом на сьогодні поки що Зеленський виграє. Але за українським законодавством спочатку будуть вибори парламентські, потім президентські. І провал партії «Слуга народу», тобто партії Зеленського, автоматично б'є по Зеленському як кандидату в президенти, бо він все-таки збирається на другий термін йти. І отже, вони, бачачи ці цифри, вони планують собі, як би так зробити, щоб вибори перенести на пізніше. Бо якщо виграє президент спочатку свої вибори, ну тоді в нього буде аргументація «підтримали мене, підтримайте мою партію», і буде в нього ніби все краще. Не буде він мати вже тої монобільшості, але серйозну фракцію і опору буде мати. Наші люди традиційно є розтягнуті між тими основними важковаговими кабанами, які є от в списку. І я ці рейтинги завжди сприймаю з великим жалем, сумом, інколи розпачем, інколи нервами, тому що я в них ніколи не бачу країни. Цей список, це є список злочинців, які повертаються на місце злочину, як кожен вбивця це робить. І якщо моя от Україна, яка дійсно стільки всього вже може знати, бо і ера інтернету, перепрошую, де всі розумні вже можуть бути почуті і так далі. Якщо вона далі вибирає між коритниками, які втратили корит, і коритниками, які за нього тримаються, ну то мені і не шкода, чому ми ж будемо жити ще дуже довго от такому, перепрошую, лайні, в якому ми живемо, політичному. І ці рейтинги для мене це завжди вирок. Зараз у нас яка цікава ситуація. Чим вона відрізняється? Тому що дійсно слабкий президент, це вже така, можна така якась політична аналітика, якась більше як прогнозистика. Він вигідний абсолютно всім. В першу чергу кабанам. Тому що Коломойському, який є основним бенефіціаром слабкого Зеленського, категорично потрібен слабкий Зеленський. Тому що він тоді стає переговорником номер один. Єдиний ресурс, який підтримує Зеленського, це плюси і його медіахолдинг. Отже, фактично він декларує, тепер я єдиний, до кого ти прибіжиш за допомогою. А отже, буде мені все добре по «Укрнафті», буде мені все добре по антимонопольних, буде мені все добре по моїх інтересах. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися на наші сторінки у соціальних мережах і бути там активними. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень.